У Піднебесній розпочався чемпіонат світу з легкої атлетики. Час розповісти про Сергія Смєліка, який може поборотися за нагороди змагань. 2015-го минає 10 років відтоді, як найкращий сучасний український спринтер займається бігом. На сьогодні він єдиний, хто здатен замахнутися на вічні рекорди Валерія Борзова. Той встановив їх ще на Олімпіаді 72. Сьогодні Сергій Смєлік тренується у Києві. Він та його тренер Сергій Будков до війни на Донбасі представляли славне місто Краснодон. Тепер знайшли прихисток у столиці, знімають житло. Сергій зізнається, навіть до війни луганський манеж нагадував холодильник. З київським на Березняках не порівняти. Спорт також діло. Це, ну, скільки ще? Ну, літ до 30, там, ну, скільки? Це короткий проміжуток. Тут треба взяти, як можна, максимум со спорта, эффекта. Поэтому, ну, хотелось бы, конечно, стараемся адаптироваться как можно быстрее. Ну, и помогают, там, и сборная помогает. Мы и на сбор, как бы, и сборы, все ж проходит как по программе. То есть сборная, ездим на сборы, тренируемся с эстафетной командой. Все как работали, так и работаем. Единственное, моменты, то есть я не езжу в Луганск домой, а приезжаю сюда. На данный момент мой дом здесь, потому что семья, ребенок, жена, как бы, все здесь. И здесь мой дом получается. В настоящий момент нам помогли, в чем смог, Национальный олимпийский комитет, вот школа, городская школа высшего спортивного мастерства киевская. Поэтому мы благодарны этим людям, которые нам помогают в этот вот момент. Будем надеяться, что они нас не оставят и в дальнейшем. Торік на чемпіонаті Європи у Цюріху Сергій виграв бронзу на 200-метрівці. Також його спеціалізація – королевський спринт, 100-метрівка. Це тренер в усьому винуватий, жартує Сергій. Я як тільки прийшов к тренеру і в легку атлетику взагалі, для мене була люба дистанція, тільки не длинна. Хоча я знав, що мух і длинна, добре бігати. І так мене тренер почав потихонечку воспитувати іменно к спринту. Так. За два года я выполнил норматив мастера спорта. Ну что, мало труда вложил, получил максимум, что можно было. Почему бы и дальше не продолжать заниматься? И так, вот так и докатились до нынешних результатов. Під час тренування, на якому довелося побувати, Смєлік відпрацьовував старт. Не з колодок, а з однієї опорної руки. Вражала його вибухова енергія. Після кожної спроби учень разом зі своїм наставником обговорювали деталі. Інколи Сергію доводилося очікувати, допоки юні учасники чемпіонату Києва звільнять на кілька секунд бігову доріжку і дозволять йому вихором пролетіти спринтерську дистанцію повз них. Парадоксально, але факт – Смєлік прийшов у легку атлетику набагато пізніше, ніж будь-який з цих юніорів. Невже з 10 класу полюбив королеву спорту? Навіть не з 10-го, я вам скажу, я з 1-го курсу почав займатися під інститутом. Мне было 18 лет, когда я поступил в педагогический университет на физвоспитание. Будучи футболистом, Андрей Шевченко, Сергей Ребров, поклонники. А потом я понимаю, что уж неинтересно мне стало. Легкую атлетику пришел, хороший тренер. Научил, рассказал, убедил в чем-то. Интересно, спортивно, отвечаешь сам за себя. Это эмоционально. Ну, просто это нужно пережить, постоянные эмоции, если получается, растет результат. Ну, это нужно этим жить, это, и родиться нужно. И я понял то, что я, наверное, рожден быть таким, какой я есть. Он предрасположен, конечно же, к очень быстрому бегу, у него хорошая нервная система, человек, который переносит хорошо нагрузки и, ну, скажем, опять-таки предрасположен к тому, что он может, скажем так, очень долго поддерживать высокую скорость. Да, это хорошо. Это у него врожденные такие данные, это ему помогает. А то, что он пришел довольно поздно в спорт, может быть, в этом и есть какой-то плюс. Потому что очень много людей, которые приходят довольно рано, где проходит очень ранняя специализация в спорте, эти люди долго не выдерживают. Так что надеюсь, что это ему просто не повредило и не повредит в дальнейшем. Сьогодні два Сергія, учень і наставник, можуть перевести подих після переїзду з Донбасу до столиці і повернутися до суто спортивних планів. Побити рекорди України Валерія Борзова на дистанціях 100 і 200 метрів – чим не мета?
Легендарний спринтер на Мюнхенській олімпіаді виграв 2 золота. Тоді, у 72-му, Борзов подолав 100-метрівку за 10.07, а вдвічі довшу дистанцію за 20 секунд рівно. Відтоді минуло 43 роки, а з українців швидше за нього так ніхто і не бігав. То, може, Смєлік замахнеться на ці вічні показники? Його особисті рекорди на 100-метрівці 10,21 секунди, а на дистанції 200 метрів – 20,3. Є Ріо-де-Жанейро, де, якщо все нормально буде, хоч є, звісно, якісь замисли, але і мрії. Хочеться, звісно, бути кращим, але це ж спорт. Може, сьогодні виходить, завтра не виходить. Ну, ми поки к цьому стремимося. Вроді все нам сопутствує. Так что. Ну хорошо, вот вы бегаете вместе с Болтом, вот все-таки эпатажный человек. Что нужно для победы в спринте? То есть, ну, кроме того, что тренировок. Он, наверное, еще чем-то берет. Или у него эластичные мышцы такие от этого. Ну вот, что нужно вам для того, чтобы так же выступать? Я думаю, что на этот вопрос может ответить тренер, потому что он меня готовит. С каждым годом у нас результат по чуть-чуть улучшается. Действительно, результат очень высокий, даже вот по нынешним меркам. 20 секунд беги на 200 метров – это специализация Сергея, это результат высокий. Ну, постараемся приблизиться к этому результату. Надо сказать, что в ряде случаев просто могли бы, может быть, показать даже более высокий результат. Но, скажем, был встречный ветер, да? Это тот фактор, который нельзя сбрасывать со счетов. Он ухудшает несколько результат. Хотелось бы, чтобы мы были на хорошем уровне подготовки и чтобы не было никаких факторов, которые бы мешали. Будем надеяться, что мы сможем в этом году, нам бы хотелось, улучшить немножечко свой результат. Покращувати результат простіше у забігах з найсильнішими. Смєлік єдиний з українців змагається з найспритнішим атлетом землі – Усейном Болтом. Епатажний ямаєць збирає стадіони. Він завжди у центрі уваги, бо біжить, немов блискавка. Звісно, до такого рівня, як Болт, можливо, ну, хотілося б так. Треба дивитися трезво на речі, що цей рівень достатньо високий. И даже самому Болту, наверное, повторить свои результаты будет очень непросто. Может быть, в этом что-то есть, что негритянские спортсмены имеют больше предрасположенность к бегу, чем белые люди. Плюс ко всему, ну, опять-таки, это такой меркантильный вопрос, у этих людей нет проблем в подготовке к серьезным соревнованиям. У нас, как вы знаете, это довольно сложно сделать. Я имею в виду финансовую сторону подготовки. Темношкірі атлети на спринтерських дистанціях домінують. Але за місце під сонцем українець Сергій Смєлік також здатний поборотися. Він послідовно йде до мети. Хотілося б біжати в фіналі з самими сильними атлетами країни. А Олімпійські ігри, ну, будь-який спортсмен, який займається будь-яким видом спорту, мечтає тільки о п'єдесталі. На прошлому чемпіонаті світу Сергій був 10-м. Хотілося б бути хоча б 8-м, щоб потрапити в фінал. Хотелось бы. Мы будем все для этого делать. И если нам ничто не помешает, надеюсь, что мы сможем все-таки пробиться вот в восьмерку сильнейших. Руслан Свірін, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».